Ознайомитися з діяльністю підприємств, де працюють люди з інвалідністю. З такою метою прикарпатські посадовці побували у 6 установах Івано-Франківщини, які працевлаштовують неповносправних. Кажуть, завдання – зрозуміти стан справ та допомогти. Майже 100 працюючих Івано-Франківського джбового виробничого підприємства виготовляють продукцію для внутрішнього і зовнішнього ринку. Це жіночий легкий одяг, постільна білизна, спецодяг чи пальта. Тут використовують якісні матеріали, які задовільнять будь-які смаки і за помірною ціною. На підприємстві пропонують мешканцям Прикарпаття звертати увагу саме на місцевого виробника. В майбутньому хотілося б, щоб обласна державна адміністрація більше звертала увагу на підприємство та інвалідів, які є в області, по можливості виділяти, значить, і зобов'язувати бюджетні організації для того, щоб загрузити роботою підприємство. Підприємство за попередні 2 роки випустило для нашої армії 151 тисячу виробів. Останнім часом, скажеться в УТОЗі, більше замовлень надходить, як не дивно, від польських фірм. До нового року ми відчували на польських військових, ми відчували польських машинами для аеропорту, для механіків аеропорту. Потім відчували на польську фірму, але замовники шведи. Це ми відчували робочі штани і комбінезони. А українці нічого не замовляють, тільки поляки і шведи? Ну, українці зараз просто, певно, такий іде період, що тендера не виграли. А так ми відчували останні 5 років тут на Українську. Аби змінити стан справ та оглянути робочий процес, на підприємстві і відвідала комісія з питань діяльності організації області для осіб з інвалідністю. Кажуть, на сьогодні ці 6 установ отримують податкові пільги, однак потребують ще більшої державної підтримки. Вироби, які тут виготовляються, надзвичайно високої якості, і нам треба підтримувати нашого вітчизняного товаровиробника. Нам треба водночас сприяти саме тим підприємствам, які вже, от дане підприємство працює 75 років, вони виготовляють дуже хороші, дуже якісні вироби, і ми повинні підтримувати це підприємство. Окрім Івано-Франківська, комісія оглянула стан справ і в інших 5 підприємствах для людей з інвалідністю у Тисминицькому та Снятинському районах.